Окупанти атакують під Авдіївкою. Українські захисники відзначають професійне свято під ворожим вогнем. Пошукові роботи зупинили в Одеському коледжі і далі борються з вогнем. Різдвяний хендмейд. Ви вже вирішили, як прикрасти новорічну ялинку? Якщо ні, дивіться наш випуск новин. Я Ольга Торнер. Добрий день. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У нашої армії був довгий і складний шлях розвитку. Її неодноразово реформували та розформовували. Але російська агресія показала, потужне військо вкрай необхідне. Саме це спонукало Україну відмовитися від позаблокового статусу та оголосити про наміри вступити до НАТО. До складу Збройних сил належать сухопутні війська, повітряні і військово-морські сили. Також входять внутрішні війська, Державна прикордонна і оперативно-рятувальна служба цивільного захисту. Ми всі пам'ятаємо, як складно дійсно було 5 років тому. Наша армія багато чого не мала, але ми вистояли, бо мали найголовніше – волю і непереможний дух, тому що захищаємо рідну землю. Ми пам'ятаємо, що буває, якщо країна не піклується про власну армію і виявляється не готовою захистити свої державні інтереси. Саме тому, після досягнення довгоочікуваного миру, потужне українське військо залишиться нашим пріоритетом. Адже це гарантія нашої свободи, нашої незалежності та самостійного розвитку квітучої України. Російські агресори на Сході привітали українських військових зі святом потужними обстрілами. Атаки бойовиків зафіксували біля Авдіївки. Вдосвіта окупанти вдарили по околицях міста із заборонених Мінськом мінометів 120-мм калібру. Унаслідок цього сталися 23 вибухи, повідомили у штабі Об'єднаних сил. Заборонений калібр ворог застосовував і біля Широкиного напередодні, а поблизу Кримського накривав вогнем із БМП. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 8 разів атакували укріплення армійців. В українському війську без втрат. Володимир Зеленський поговорив з Еммануелем Макроном. Президенти України та Франції спілкувались ввечері телефоном. Жодних деталей бесіди в прес-службі Офісу глави держави не повідомляють, лише цитую. Лідери скоординували позиції напередодні зустрічі у нормандському форматі. Тим часом у Кремлі заявили, що не очікують від паризьких перемов якихось чітких домовленостей. Мовляв, імовірно, підпишуть новий необов'язковий документ, у якому зафіксують спільне розуміння сторін щодо подальшого врегулювання конфлікту на Донбасі, зазначив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Київ готовий збудувати стіну на Донбасі, якщо мирні переговори з Росією проваляться. Про це заявив помічник Володимира Зеленського Андрій Єрмак у Лондоні на конференції «Україна. Великі надії». Посадовець зазначив, не можна роками чекати доброї волі від Москви, тому Офіс президента визначив обмежений час, який саме чиновник не уточнив. Однак наголосив, Київ зробить усе, щоб врегулювати конфлікт дипломатією. А якщо перемови в Парижі будуть успішними, команда Зеленського готова внести зміни до Конституції щодо особливих положень для Донецької і Луганської областей. Росія блокує в ОБСЄ резолюцію про деокупацію Криму. Вимагає прибрати з документа будь-які згадки про півострів. Про це заявив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. За його словами, у висновках міністерської зустрічі, яка триває в Братиславі, хочуть згадати, що ОБСЄ і надалі має приділяти увагу анексованому Криму та застосовувати всі наявні інструменти для деокупації. Українська делегація закликає організацію не поступатися через шантаж росіян. Пошукові та слідчі роботи у згорілому коледжі в Одесі тимчасово припинені. У будівлі знову горить і зараз на місці працюють пожежники. Наразі невідомою залишається доля 12 людей. Напередодні з-під руїн витягли тіло загиблої. Це викладач вищої математики та інформатики Ганна Бортюк. Відомо, що вона допомагала вибиратися з пожежі студентам, але сама вціліти не змогла. Також надзвичайники встановили місце перебування іншої жінки, яку вважали зниклою безвісти. З нею все гаразд. Більше про пошукову операцію далі в сюжеті.
На місці пожежі рятувальники розбирають конструкції. Тільки так зможуть потрапити всередину. Студенти та співробітники коледжу, а також люди, які працювали в сусідніх приміщеннях. Під час пожежі вони могли перебувати в будівлі. З ними досі немає зв'язку. До нас приїхала спеціальна пошукова група з Києва з кінологами та собаками. І будуть проводитися пошукові роботи з пошуку загиблих можливих та дізнання причини пожежі. Поруч чергують друзі та рідні зниклих. Катерина Чугуннікова шукає свою доньку Людмилу. Люди розповідають, протипожежна сигналізація під час займання не спрацювала. Аварійну евакуацію ніхто не проводив. Деякі студенти телефонували своїм батькам, розповідали, що задихаються і навіть прощалися. Вона студентка коледжу, третій курс. Одногрупниця говорить, що да, вона була, виходили вместе з кабінету, коридор повний диму. Темно було, вийшла з групою з кабінету і пропала. Намагаючись врятуватися, діти вистрибували з вікон. Відомо про одну загиблу. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Наразі 16 студентів у лікарнях. Дві дівчини в середньому стані тяжкості. В них опіки та забої від падіння з висоти. Ви представляєте собі, п'ятий етаж цього здання. Це огромна висота, і ділитися такі, і мати такі повреждення, це, в общем-то, чудо. Серед дорослих 10 ушпиталених, зокрема й співробітники ДСНС. Двоє з них у вкрай тяжкому стані. Причини пожежі розслідує поліція. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення вимог пожежної безпеки». На теперішній час слідчим управлінням розглядаються дві версії вказаних трагічних подій. А саме, займання внаслідок несправності електропроводки, а також умисний підпал. Вже відомо, що зайнялося на третьому поверсі коледжу. Цей навчальний заклад підпорядкований Міністерству освіти. З'ясувалося, стан протипожежної безпеки в коледжі не перевіряли вже багато років. Останній раз перевірка проводилась у 2014 році. Потім був, ви вже знаєте, мораторій. І після мораторію ще цей об'єкт не перевірявся. Облдержадміністрація розпорядилася терміново перевірити всі навчальні заклади області на відповідність протипожежної безпеки. Артем Антоненко, Андрій Анастасов, Ігор Михоношин. Новини телеканал Інтер. Одеса. Причини пожежі в Одеському коледжі розслідуватиме створена урядова комісія. Про це повідомила прес-служба МВС. До неї увійдуть заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий, голови ДСНС і Нацполіції Микола Чечоткін та Ігор Клименко, міністри освіти і охорони здоров'я Ганна Новосад та Зоряна Скалецька, а також міністри Тимофій Милованов і Альона Бабак. Комісія має вирішити питання щодо надання допомоги родинам постраждалих і встановити причини загоряння. Президент України доручив Кабміну протягом місяця перевірити стан пожежної безпеки в дитячих садках, школах, лікарнях та інших державних закладах. Підприємців закликав не чекати перевірок, а самотужки подбати про пожежну безпеку в торговельних центрах, готелях і ресторанах. Додам, Володимир Зеленський також обіцяє суворо карати всіх посадовців, які допускають порушення. На Кіровоградщині мешканці одного з будинків ризикують залишитися без даху над головою. Їхнє житло руйнується, фундамент та опорні стіни вкриті тріщинами. Як запобігти трагедії, дізнавалась Олена Бринза. Як починаються дощі, ми починаємо на лісничної клітки ловити воду. У відра, у тазики, хто що може. А воно тече все і всередині, по стінах, по лісничній клітці, по квартирах. П'ятиповерховий будинок у Знам'янці на Кіровоградщині. Фундаменти, стіни тріщать по швах. Найбільші руйнування в останньому під'їзді. Пішла тріщина через всю квартиру, якщо брати отак от квартиру, від дитячої до кухні, по коридору, отак через всю квартиру тріщина пішла. Ну, постійно з потолка сипеться. У квартирі Віри Васильівни в тріщинах усі опорні стіни. Вона регулярно наймає будівельників, щоб полатали пошкодження. Але марно. Оце капітальна несуча стіна. Оце її товщина. На її плити лежать. Ця тріщина йде через потолок. Ось вона йде. Її видно. І вона більше, більше, більше розходиться. Причина руйнування – підтоплення ґрунтовими і талими водами. Через те, що на фундаменті з'явилися тріщини, штукатурка сиплеться, а через шпарини всередину затікає дощова вода. Над під'їздом підпадають кирпичі. От. І ночі йдуться тріщини в четвертому під'їзді, там по стінам йдуть. Мешканці будинку останні кілька років звертаються по допомогу до чиновників усіх рівнів.
Помощи не было, уже это очень долго, уже, наверное, года 3-4, все. Наш дом, мы ходим каждый раз, у меня куча, стопка документов со всеми этими решениями. Они нам просто отписки пишут и все, что нету денег, нету денег. Непридатним для експлуатації будинок визнали ще 3 роки тому. Потрібен капітальний ремонт. У мерії просять зачекати. Аварійний будинок – це коли вже відселення повністю людей. В 18 році цих не було, не визнано, що він аварійний. Можливо, посилення фундаменту, можливо, посилення стін. А інший проект – це вже капітальний ремонт самого будинку. Терміново провести капітальний ремонт міську владу Знам'янки вже зобов'язала обласна комісія з надзвичайних ситуацій. Якщо посадовці не передбачать на це кошти у місцевому бюджеті на наступний рік, в облдержадміністрації обіцяють звернутися в правоохоронні органи. Катерина Сривкова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал Інтер, Кіровоградська область. Злочинну групу затримали на Житомирщині. Бандити вимагали у підприємця 100 тисяч гривень начебто боргу, а в разі відмови погрожували розправою. Щоб не виникло проблем з поліцією, змусили бізнесмена написати розписку про нібито повернення позиченого. 3 підозрюваних затримали на гарячому, їм загрожує до 7 років ув'язнення. Затримали їх під час одержання частини визначеної ними суми. Правоохоронці вилучили 20 тисяч гривень, які підприємець надав фігурантам у якості повернення частини неіснуючого боргу. Вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання міри запобіжного заходу. В одному з районів Закарпаття від початку тижня припинили їздити шкільні автобуси. Щодня діти пішки долають шлях у кілька кілометрів. Водночас у навчальних закладах стверджують, увесь транспорт справний. У чому ж причина, з'ясовували мої колеги. Школярі Великом'ятівської школи після занять зазвичай забирає шкільний автобус. Проте не цього разу. Ангеліна чекала його більше, ніж годину. Автобус так і не приїхав. Чим далі, тим хуже. Ми бачимо, що, звісно, зима йде, тим більше тяжкий час для дітей. Автобус не їздить уже кілька днів. Від одного краю села до іншого 9 кілометрів. Школа одна. Учням доводиться вставати о 5 ранку та пішки долати кому 3, кому 5 кілометрів. Темно це, та не дуже. Сніг і рано йти дуже важко. Директорка школи пояснює, автобус справний, проте не їздить, бо нічим заправляти. Ну, мене так інформували, що немає палива. Тому ми припинили підвоз учнів на нашому шкільному автобусі. Така ж сама ситуація і в інших школах Виноградівського району. Пальним шкільні автобуси забезпечує управління освіти місцевої райдержадміністрації. І кошти на нього були – 200 тисяч гривень освітньої субвенції. Проте їх заблокували. На сесії депутати райради привели цю суму з управління освіти до новоствореного комунального підприємства, яке поки не функціонує. Рішенням сесії районної ради від 23 жовтня кошти, які були передбачені на виділення придбання пальномастильних матеріалів, було забрано рішенням сесії. В управлінні освіти пояснюють, наразі в них триває процес реорганізації. У структурі буде 2 відділи – освіти та науки. Крім того, створюють комунальний центр, який опікуватиметься матеріально-технічним забезпеченням шкіл. Він розпочне роботу з наступного року. Чому на підприємство, яке ще не працює, перекинули гроші, ми намагалися з'ясувати у голови райради. Проте він спілкуватися з журналістами не захотів. Ви чиновник, ми до вас звертаємося по проблемі. Поки голова районної ради тікає від журналістів, у школі думають, як учням безпечно дістатися додому, адже у частини школярів уроки в 2-у зміну закінчуються о 19-й. Ну, можете собі представити, значить, темна доба. Діти додому долають шлях вночі. Це, звичайно, складно. У районній адміністрації кажуть, вирішити питання можна, повернувши кошти на рахунки відділу освіти. А для цього потрібно скликати позачергову сесію райради. В іншому разі шкільні автобуси залишаться без пального, як мінімум, до початку нового року. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Напередодні в Україні відзначали День волонтера. Вони збирають колосальні суми заради чужих життів і нічого не просять натомість. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала в одній з лікарень Львівщини. Про нелегку працю людей доброї волі в її матеріалі.
Місто Новояворівськ – це невелике приміщення, орендують волонтери. Вони складають пакунки зі смаколиками для продажу. Увесь виторг перекажуть на лікування 1,5-річного хлопчика. Їх 26. Ці жінки – вчителі, підприємці, керівники компаній, медики. Усі вони безкоштовно 2 роки поспіль працюють у благодійному фонді. Є онкохворі люди, є важкохворі діти. От і не було таких засобів для того, щоб могла на державному рівні виділятися ці кошти. За цей час волонтерки зібрали понад 20 мільйонів гривень на лікування. Допомогли врятувати життя майже півсотні дітей. Щоб назбирати чималі суми, жінки влаштовують акції, ярмарки, концерти і навіть розігрують туристичні путівки. І навіть збирають макулатуру. Нам почали цю макулатуру зносити, школи телефонувати, що приїжджайте, ще до нас заберіть. І ми настільки гарно зібрали суму, це в порядку, тоді десь було 3 буса. 8-річний Олег Рахманов потребував складної операції. У хлопчика доброякісна пухлина мозку. Для лікування за кордоном потрібно було 50 тисяч євро. Таких грошей батьки хлопчика не мали. Збирали рідні, знайомі, близькі, збирали ми по церквах. Важко тим, по-перше, що короткий термін, важко тим було, що ти розумієш, що дитині щораз гірше і що буде далі. І важко тим, що наша держава зовсім не допомагає в цьому. Олега успішно прооперували. Тепер хлопець навчається в школі та ходить на плавання. Кількість важкохворих дітей і дорослих зростає. Усі вони потребують дорогого і тривалого лікування. Частині з них без благодійників та волонтерів не обійтися. Медики розповідають, найбільше пацієнтів із патологіями грудної клітки, черевної порожнини та захворюваннями, лікування яких потребує трансплантація органів. Сучасні методики розраховані на дуже дороговартісні ліки. Таких ліків нема навіть часом в переліку національному. Сім'ї стикаються з тим, що ті ліки просто потрібно купляти. Надія лише на волонтерів. Волонтери наголошують, благодійність – це не робота, а покликання. Тому готові будь-якої миті полишити буденні справи і рятувати життя. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. Торік від кору в світі померло понад 142 тисячі людей, більшість з них – діти до 5 років. Такі найостанніші дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Приблизно половина нових спалахів недуги трапилася минулоріч у Конго, Ліберії, Мадагаскарі, Сомалі та в Україні. Проте 2017-го кількість хворих на кір істотно зросла. Тенденція зберігається донині. Від початку 2019 року зареєстровано вже понад 413 тисяч інфікованих. Однак, за словами медекспертів, це зареєстровані випадки, тоді як насправді їх значно більше. В Україні за перші 8 місяців цього року на кір заслабли понад 57 тисяч осіб, а від літа 2017-го більш як 115 тисяч. 41 людина померла від ускладнень після хвороби. Найбільша кількість смертей припадає на дітей молодшого віку, адже вони найбільш вразливі до кору та ускладнень після нього. Використання вакцини у світі між 2000-м і 2018-ми роками зросло з 72% до 86%, але на цьому й зупинилося. І за останні десятиліття прогресу так і не досягли. Біля узбережжя Нігерії пірати захопили екіпаж нафтового танкеру. Напали на судно «Нейв Констелейшн», що йшло під китайським прапором. Серед викрадених 18 громадян Індії та китаєць. Решту команди 9 осіб бандити залишили на кораблі. Нігерійська влада запевнила, зробить усе можливе для врятування заручників та захисту судноплавства у своїх водах. У Франції напередодні відбувся загальнонаціональний страйк, який вже назвали «Чорним четвергом». Акції провели у сотні міст по всій країні. За даними профспілок, на протести вийшло 1,5 мільйона людей. Вони невдоволені пенсійною реформою Еммануеля Макрона. Президент хоче запровадити єдину універсальну систему замість 40 різних програм. Не обійшлось без сутичок із поліцією. У Парижі затримали понад 70 активістів. Страйкарі заблокували 7 з 8 нафтопереробних заводів в країні. Це загрожує дефіцитом палива. В профспілках обіцяють не здаватися, поки пенсійну реформу не скасують. Універсальна система – це прекрасно, але не тоді, коли у людей були певні проблеми у кар'єрі. А це може бути будь-що. Нестабільний заробіток, хвороби, безробіття, вимушений неповний трудовий день. Невже ці люди не мають права отримувати пенсію? Верховний комісар із пенсійної системи оприлюднить свої висновки в понеділок-вівторок. А далі прем'єр-міністр оголосить конкретні пропозиції щодо нової пенсійної системи. Тож я сподіваюся, що ми дійдемо згоди з профспілками, і цей страйк закінчиться якнайшвидше.
Білорусь не увійде до складу Росії, заявив президент Олександр Лукашенко під час виступу перед членами парламенту. Він наголосив, що не має наміру підписувати документи про інтеграцію з РФ, які можуть нашкодити його державі. Нагадаю, у вересні російські ЗМІ писали, що прем'єр-міністри Дмитро Медведєв і Сергій Румас нібито погодили створення єдиного податкового та цивільного кодексів союзної держави. І буцімто уже за 3 роки на базі 2 країн мала бути створена конфедеративна держава з повною економічною інтеграцією. Сполучені Штати запровадили санкції проти хакерів Evil Corp, пов'язаних із ФСБ Росії. Про це повідомляє сайт Міністерства фінансів США. Запустивши комп'ютерний вірус, зломники викрали понад 100 мільйонів доларів з інтернет-банків 40 країн світу. Із грабіжниками пов'язані різні компанії та фізичні особи, серед них і громадяни України. Лідером угруповання вважають росіянина Максима Якубця. У 2017-му він працював на спецслужби Федерації. Джон Керрі публічно підтримав Джо Байдена на наступних виборах. Державний секретар США часів адміністрації Обами заявив, Байден – людина з великим досвідом у міжнародних справах, що є вкрай необхідним для світу, цитую, вщент розколотому політикою Дональда Трампа. Вибори президента США відбудуться у листопаді наступного року. Ріо з висоти пташиного польоту. Поглянути на пам'ятки бразильського мегаполісу туристи тепер зможуть з 88-метрового оглядового колеса. Атракціон найвищий у Латинській Америці. Розмістили його у новому, ще малозабудованому районі. Однак місцева влада сподівається, нова туристична родзинка привабить сюди більше гостей. У Білому домі запалили новорічну ялинку. В урочистій церемонії взяли участь Дональд Трамп разом з першою леді Меланією. У США різдвяне дерево не встановлюють, а висаджують восени поблизу головної президентської резиденції. Зелена красуня заввишки 9 метрів. На прикраси пішло 50 тисяч лампочок та 500 велетенських іграшкових зірок. Якщо ви ще не вирішили, як прикрасти власну ялинку, пошукайте натхнення у нашому наступному сюжеті. Іванна Іліна побувала на виставці новорічних іграшок, що напередодні відкрилась у столиці. Усі оздоби там майстрували власноруч. Як це було, дивімося далі. Яка іграшка тобі сподобалась тут? Така принцеса. Така ялиночка. Іграшки, від яких маленька Кіра в захваті, зроблені з вати. Їх на виставці презентувала художниця. Пані Тетяна виготовляє такі прикраси вже понад 8 років. Усе, що для цього використовує, це крохмаль та вату. Перший етап – це ескіз, а другий етап – це ти робиш каркас. Каркас я виготовляю із чого? Із фольги. Ну, іноді це просто дріт. Потім шар вати прокладується крохмалем, і це повинно висохнути. Коли вже висохне і наступний шар, тоді можна розфарбовувати. Ну і прикрашати, звісно, різними такими оздобленнями. На святі новорічної іграшки свої роботи представили понад 40 майстрів. Кажуть, цей проект не лише мистецький, а й соціальний. Цього року проходить уже в 9-те. Створений для того, аби об'єднати сім'ї. Ми хочемо повернути дітям батьків. Тому, аби вони приходили разом з дітками на майстер-класи родинні, на заходи, на концерти, аби батьки приділили увагу своїм дітям у цей передноворічний, новорічний період. Потрясаюча виставка. Настільки позитивна, настільки... Ну, я просто восхищена. Ви знаєте, я окунулась в мир дитинства. Кожна куколка, вона неповторима. Вот эти вот игрушки из ваты, и вот эти вот замечательные, и здесь работы, они заставляют вот сердце трепетать и окунуться в сказку. І хочеться, щоб таких виставок було побільше. Насолодитися розмаїттям новорічних іграшок можна в столичному центрі української культури та мистецтва до 28 грудня. Іванна Іліна, Богдан Савруцький, новини, телеканал Інтер. Я ще раз хочу нагадати, сьогодні українські військовики відзначають професійне свято. Тож не забудьте подякувати усім, хто оборонить нашу батьківщину від ворога, щоб ми жили у вільній незалежній країні.
Слава Україні! Команда новин приєднується до привітань українським захисникам. Будьте мужніми і повертайтесь живими. А нам бажаю мирного неба. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.